niekoľko veršov z Evanjelia Lukáša, 2. kapitoly, verš 13 a 14. Lukáš 2, 13 a 14, mene Pánovo. A zrazu sa zjavilo za anjelom množstvo nebeského vojska, chváliacich Boha a hovoriacich: sláva na vysostiach Bohu a na zemi pokoj v ľuďoch zalúbenie. A ešte z tej 19. kapitoly istého evanjelia, ktoré nám bolo čítané v nedeľu. Ešte aj tu dva verše, 37 a 38. A keď sa už blížil k miestu, kde sa schádza z Olivového vrchu, začalo celé to množstvo učeníkov radujúca chváliť Boha veľkým hlasom za všetky divy, ktoré videli. A hovorili: požehnaný kráľ, ktorý prichádza v mene Pánovom, pokoj na nebi a sláva na výsostiach. A ešte prečítam úvodom z 1. kapitoly Kološanom, list Kološanom, 1. kapitola a ten 20. verš. 1. kapitola Kološanom, verš 20. A aby skrze neho smieril všetko cieľom neho, urobiac pokoj skrze krv jeho kríža, skrze neho buď to, čo je na zemi, buď to, čo je v nebesiach. Teda Pán Ježiš uskutočnil veľkú úlohu, veľké dielo. Ja by som na týchto troch veršách alebo troch dieloch, ktoré som prečítal, trochu pozastavil. Tam v tej druhej kapitoli Lukáša, druhá kapitola, množstvo anjelov sa zjavilo s tým anjelom, ktorý oznámili pastierom príchod Pána Ježiša. Množstvo anjelov z neba prichádzajú. Zjavili sa z neba vojsko nebeské a hovoria: sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj. Anjeli hovoria o Pánu Ježišovi: pokoj. Na pokoj na zemi. Doniesol pokoj na zemi. Prišiel pokoj na zemi. Vedeli? Už sa i až v prorockom duchu hovorí o Pánu Ježišovi, že je knieža, kráľ pokoja, prináša pokoj. Pokoj na zemi. V tej druhej časti, čo sme čítali z Evanjelia Lukáša, tam znovu vidíme veľkú skupinu. A bola to zvláštna skupina ľudí. Šiel Pán Ježiš, s ním jeho učeníci a za nimi množstvo ľudí, ktorí prichádzali do Jeruzalema na tú veľkú slávnosť.
А були там і перед ними люди, які уж глядимо зо всіх Евангелії, які пишуть о цій удалості, видимо, що уж ніхто прийшли скоро на цей святок до Єрусалима, а й ті, коли почули, що приходить цей великий пророк з Галілеї, бежали вонку з міста, аби його привітали. Так мали ми там ніхто, наперед були перед паном Єрішом, ніхто з полу, ніхто йшли за ними, пана Єріша привітали. Читаме си о том. Привітали, престирали руха, секали лето расти. Ми сме днес подали ружами, вистлали цесту пану Єрішові. А он, так як було пророковано на том осляті, язді твой краль. Злашний краль, краль покоя, приходжа. Пан Єжиш, коли приходжав в тих-то удалостях, споєне з тими-то удалостями, плаче над Єрусалимом. Кеби си познало, аспон тенто твой день, то познання би ти служило к покою. Але так-то камінь на камені не остане, буде знищене. Не познало часу свого навчення. Тобто краля, которого так-то чакало то множство, а которе волало целе то множство. Ако там на початку при приходе пана Єжиша, ти ангели, множство ангелов. Вони говорили покой на землі, співали покой на землі. А ту на множство людей співа покой на небі. То мені така зауймала відповідь. Але вельми правдива, а заложена на закладі Божого Слова. Покой на небі. Чи на небі було потрібне способувати покой? Ано було. Велике неприятельство єствувало, говорить Боже Слово, а Бог загнєва на безбожника кожен день. Гнев Божий був прегріх. А Пан Єжиш прийшов на то. Споминали ми то ніхтору неділю, я сам споминав. Ако Пан Єжиш зо своєю власною кровою вніжєв до святині, яка є в небесах, своєю власною кровою винашєв вічне викуплення, покой способив. Правда, не прияли ті найвищі учителі люду, не прияли, збурили народ проти пану Єжишові, співали му на хвалу, а опарні. І коли я похибуєм, що ті, хтори так-то співали пану Єжишові, що були там в тій скупині, яка вивразкувала укрижую. Можно, але я мислим, ктори виділи пана Єжиша, а його диви, ктори жасли над його ученням, жасли над його говором. Трохи похибуєм, що са нашли між тими, які були наушкані, так поведати, проти нему, проти пану Єжишові. Були то ті його уголовні неприятелі, фарізеї, законниці. Вони са уж вперед договорили, що пана Єжиша заб'ють, лебо
Народ позі занімав, прийду римані, а так далі. Нас так чалі все рішу. Ако пан Єжиш способів покой на землі, а й на небі. Читали ми в тій, в тому листі Колосянам, первій капітолі. Уробіяць покой скрзе крв Його кріжа, скрзе Нього, будь то, що є на землі, будь то, що є в небесях. Всетко то, що принесло покой на землі, способив Пан Єжиш великий покой. Бавили ми се з тими, то отазками всіляких поглядів, ако то було, що за то стало, який то покой настав, коли з єдного глядіска позоруємо. Ай Пан Єжиш говорить, я не донесу покой, але меч, розділення, ай в родині, ай ті, що будуть або за мене, на моїй стороні, буду пренаслідувані аж до смерті. Але з іншої сторони, Пан Єжиш донесу великий покой. Покой між людьми. Говорив о том, я сам тут перед істинці часом говорив, способил покой, зруцал тен мур, который розділював народи, створил єдно. Але задержимося іба на хвильку, ако то Пан Єжиш справил. Скрзе крв Його крижа. Так, як ми співали в піснях. Пан Єжиш, тото велике вітчаство, тento покой, который способил на земі, а й в небесях. А я би положив двораз, то є снадь при нас ще дволежитейше, то же на небесях покой. Не маємо Бога в'яд за неприятеля, Бог є на нашій стороні, лебо ай ми зме на Божій стороні, а зме Його людом. А кезі зме Його людом, vraťme sa na chvíľu, na ten deň, keď Pán Ježiš bol prijatý ako kráľ do Jeruzalema. Na osľači síce, ale volali mu ako kráľovi, skutočnému kráľovi, aby sa naplnili písma. Buďme podobní im, oslavujme, chváľme Pána, preto jeho dielo, ktoré uskutočnil, skrze krv Jeho kríža. To je základ. Tu Pán Ježiš všetko vydobil. A bratia a sestry, vieme aj pre nás osobne každý, čo Pán Ježiš vydobil pre mňa, pre teba. To je najväčší problém. Očistenie. Vyslobodenie z našich hriechov. To bol veľký problém. Boh sa hneval na nás každý deň. Ale krv Pána Ježiša bola dostatočná hodnota, ktorou vyplatil ten náš duch a priniesol smierenie, pokoj medzi nami, na zemi a pokoj na nebi. Máme pokoj, čo bude s nami na nebi. Ako bude Pán Boh na nás hľadeť? No, skrze krv kríža Pána Ježiša Krista budeme prijatí. A sme už prijatí. A preto ho chváľme, oslavujme. Aj dnes ráno skrze krv Jeho kríža. Amen. Amen.